Українська асоціація футболу. Збірна розбиралася майже рік, без кількох місяців, давно один одного не бачили. Ну, звичайно, в клубі, звичайно, під час матчів «Динамо-Шахтар». З якими відчуттями зараз приїхав на цей збір? Де, здається, вже хлопці один одного, може, і забувати почали? Ні, наоборот. Приїхали супер, настроєння, всіх давно не бачили, зібрались. Я думаю, у всіх великі очікування на цей збір, на ці ігри, тому нічого, будемо працювати. У нас велика кількість гравців викликаних, тобто це передбачає, що буде така конкуренція і наполеглива робота за місце у заявці на ігри. Ну, це ж хорошо. Значить, у нас росте кількість хороших ігроків в країні, в збірні, тому отлично. Це тільки на пользу буде там нашої збірної, тому і, наверное, залежить непосредственно від кожного ігрока. Кто как себя проявит и кто будет играть. Мотивация, как завжди, найвище. Ну, как всегда. Майже рік збірники не бачилися, і от зараз приїхали в Харків. З якими відчуттями починаємо збір команди, в якій вже, може, люди почали забувати один одного? Да, на самом деле, довгое время каждый друг друга не видел. Конечно, все с положительными эмоциями приехали в расположение сборной. Прекрасная погода, прекрасная атмосфера, как всегда. Пользуясь случаем, конечно же, от лица всей команды, всей сборной хотели бы поздравить Сапронова Юрия Анатольевича с его днем рождения. Вот так совпало, что вот как раз день приезда, он вместо того, чтобы отмечать, праздновать, он нас встречает прямо с порога. Все круто. Справді гарний момент, у тебе особливий момент. Вітаємо тебе із зміною соціального статусу і з твоїм одруженням. Як ти почуваєш себе? Дещо втомлений церемоніями і святкуванням? Ні, все хорошо, спасибо за поздравлення. Чувствую себе отлично. В такій атмосфері, в такому колективі завжди чувствуєш себе як-то на позитиві, що ли, заряженим. Все хорошо. Дружина отримав якусь особливу настанову на перший збір, де ти приїхав уже як одружений чоловік? Ой, жена как раз таки отсыпается, поэтому установок никаких не было. Ну что, у нас установка всегда одна — побеждать. Украинская ассоциация футбола.